перевірити, чи людина у свідомості. Are you okay, Paul? Hello, Cass, I'm okay. He's okay. Накласти пов'язку на поранення, аби уникнути великої крововтрати. As you can see, it's very flexible in what you can do. Евакуювати пораненого. На тренінг із Такмеду прийшла Інга, аби перейняти новий досвід від колег із Великої Британії. Вона – бойова медикиня. З 2014 року рятувала життя наших бійців на фронті. Під обстрілами надавала першу домедичну допомогу. Каже, головне – це… Максимально швидко надати йому домедичну допомогу. І відповідно до його статусу, який він там червоний, жовтий, зелений статус у пораненого, максимально швидко його евакуювати. Запевняє, такі навчання, як ніколи, на часі. Особливо у таких прифронтових містечках, як Нікополь, взагалі, я думаю, що кожен нікополець повинен в повному обсязі володіти такими навичками, як надання домедичної допомоги, тому що дуже часто трапляються обстріли. Через ці обстріли страждає дуже багато цивільних осіб. Курси дуже важливі і дуже необхідні. Нікопольчанка Любов каже, ситуація у місті напружена. Окупанти щодня гатять по мирних і вдень, і вночі. Тому впевнена, головне – це вчасно зреагувати та врятувати життя людині. Теорії ми всі знаємо, що робити треба, а хочеться більше зробити, щоб це було на автоматизмі. Щоб якщо щось станеться, ми не розгубилися і могли все це швидко зробити. Пол Тейлор – міжнародний менеджер із реагування на стихійні лиха. Він служив у британській армії 26 років. Потім пройшов навчання і став медиком. Рятував життя людей після однієї з наймасштабніших катастроф – землетрусу у Туреччині. Нині своїми навичками ділиться з українцями. Я хочу, щоб люди взяли звідси три основні речі, які їм допоможуть. Один із них – чи можуть вони зупинити кровотечу? По-друге, як ви можете підтримувати чиїсь дихальні шляхи відкритими, щоб підтримувати циркуляцію кисню по всьому тілу? І третє, ми повинні думати про це з самого початку, коли щось трапиться, як ми можемо евакуювати їх і як ми можемо доставити цю людину якнайшвидше до лікаря. Пол каже, українцями пишається та дивується їхній мужності. Ми прагнемо допомагати людям в Україні. Поки, на жаль, триватиме війна, будуть потрібні такі навчання. Ми визначимо частини України, які потребують цього навчання, і, сподіваюся, працюватимемо по всій країні, допомагаючи людям, чим зможемо. Такий тренінг для нікопольців організували благодійники з Дніпра. Кажуть, це можливість навчитися до медичної допомоги і показати європейцям справжнє обличчя окупантів. Представники міжнародних місій можуть приїхати на власні очі подивитись, що тут відбувається. Вони після цього можуть приїхати додому і розказати, що вони бачили, як тут живуть люди, що їм дійсно потрібно. І вони можуть поділитися своїм досвідом. Парамедики з Великої Британії працюють в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Навчають першої медичної допомоги захисників, а ще жителів Києва, Миколаєва, Херсону, Дніпра, Нікополя. І на цьому зупинятися не планують. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».